Вітаємо! Ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. За минулі два дні було багато хороших та переможних новин. Почнемо із новин з фронту. Головне управління розвідки Міністерства оборони України здобуло документальні підтвердження масштабних втрат живої сили і техніки 1-ї танкової армії Збройних сил Росії в Україні. Лише за перших два тижні війни зникли безвісти 44 російські танкісти. 96 загарбників зі складу цієї армії вирішили зберегти свої життя та здалися в полон, додали у головному управлінні. За цей же час захисники України знищили та захопили 308 одиниць бойової техніки зі складу зазначеної армії. А минулої доби українські військові завдали понад сотню ударів по ворогу на півдні. Знищили склад боєприпасів, ліквідували 75 окупантів та майже 20 одиниць техніки. Збройні сили України вибили окупантів також з Підгірського та Сиротинного у Луганській області. Загалом же, станом на сьогодні, 17 травня, Росія втратила майже 28 тисяч орків, 1235 танків, 3009 броньованих машин, 578 артилерійських систем та 436 безпілотників. І скільки б Росія не намагалася нас зневірити і довести, що Захід втомився від України та більше не може нам допомагати, щодня ми все одно отримуємо нові позитивні сигнали та звістки від партнерів. Так, Німеччина передала Україні 1600 ручних протитанкових гранатометів ДМ-22, 2450 одноразових ручних протитанкових гранатометів РГВ-90 та 3000 протитанкових мін ДМ-31. Рада міністрів Євросоюзу на засіданні в Брюсселі затвердила виділення Україні четвертого траншу допомоги на суму 500 мільйонів євро для закупівлі військового обладнання та забезпечення права на самооборону. Країни Великої Сімки готують для України 15 мільярдів євро фінансової допомоги, а Сенат США проголосував за надання Україні допомоги у розмірі 40 мільярдів доларів. Остаточно документ мають ухвалити вже завтра, 18 травня. А наше Міністерство фінансів розмістило військові облігації на суму майже 7,5 мільярдів гривень. Партнери продовжують підтримувати нас не лише фінансово та зброєю. Сенатори Сполучених Штатів розробляють законопроект, який дозволить судам розглядати справи про військові злочини, навіть якщо жодна зі сторін не є громадянами США. Київ і Варшава домовилися пришвидшити перевірку на українсько-польському кордоні та спростити експорт української агропродукції до ЄС та третіх країн. А Європейський Союз відкрив коридор солідарності для України, аби швидше доставляти пальне. Тож, сподіваємося, проблема з пальним скоро залишиться у минулому. Гарні новини є не лише для України. Глава МЗС Швеції Ан Лінде підписала заявку на вступ до НАТО, а парламент Фінляндії проголосував за подання заявки до НАТО. І тепер згадайте заяви Росії. Вона боялася, що НАТО, розширившись на територію України, створить загрозу для Росії. А тепер НАТО буде у Швеції та Фінляндії. Від кордонів останньої до російських Санкт-Петербургу та Мурманську близько 200 кілометрів. То що, наступний превентивний удар Росія завдаватиме по Фінляндії? Чи все ж сміливості не вистачить? Отож, ця історія зайвий раз доводить, що всі заяви Росії про причини початку так званої спецоперації не більше ніж казус беллі, тобто пустий формальний привід. Насправді ж Росія тупо хоче віджати наші території. На щастя, їй це не вдається. Тим часом з Росії продовжують виходити компанії. Сьогодні міжнародна консалтингова компанія McKinsey продала бізнес в Росії. До вересня нові власники мають змінити назву. А вчора, 16 травня, McDonald's ухвалив рішення про повний вихід з Росії і також продасть свій бізнес там. Компанія продасть всі свої ресторани на Росії місцевому покупцеві. Але ці ресторани вже не матимуть бренду McDonald's. Ні назви, ні логотипу, ні меню. Компанія водночас зберігатиме свої торгові марки в Росії. Цікаво, що Росія, як завжди, не злякалася виходу чергових компаній і, наприклад, для McDonald's придумала імпортозаміщення – мережу фастфудів «Дядя Ваня». Літера «В» має дуже схожі риси із «М» у McDonald's. Але кого ж це турбує на Росії? Красти щось, навіть ім'я та бренд
тренди – це норма для росіян. Ще один кейс імпортозаміщення. На Росії випустили аналоги Coca-Cola, Fanta та Sprite. Напої отримали назви Cool Cola, Fancy та Street. Чесно, нам би дуже хотілося, щоб Coca-Cola та McDonald's все ж судилися проти Росії за порушення прав на торгові марки. Але знову ж, Росію такі порушення не турбують. Адже якщо можна порушувати всі закони війни та обстрілювати цивільні будівлі, депортувати українців, та й взагалі оголошувати війну просто, бо Росії так замайнулося, то про який тоді захист інтелектуальної власності можна говорити із терористами? До речі, тут додамо, з України Макдональдс не пішов, але відкритися пообіцяв лише після закінчення війни. На підтримку України Макдональдс почав продавати серію українських бургерів у Польщі, а частину виручених коштів передає на гуманітарну допомогу українцям. Тим часом маємо ще перемоги у сферах IT. Український уклон запускає міжнародну франшизу. А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров обговорив цифрові проекти з представниками Польщі та Словенії. Під час зустрічі представники трьох країн домовилися про нові спільні цифрові проекти, а саме взаємне визнання електронних підписів, запуск пілотного проекту із взаємного визнання цифрових документів. Спільно з Польщею та Словенією Україна стане однією з перших країн-учасників пілотного ID Wallet. Тож, здається, у Польщі та Словенії скоро з'явиться своя Дія. І заслуга у цьому лише України, яка перша у світі створила паспорт у телефоні та зрівняла його дію з фізичним документом. Триває і відновлення України. Посольство Ізраїлю в Україні відновило роботу в Києві. Посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський підняв ізраїльський прапор біля будівлі посольства. Також у Київській області відновлено водопостачання в усіх населених пунктах. Наразі тривають роботи з підключення до води окремих житлових будинків. В Ірпені вже на 96% відновили газопостачання, а у Харкові лише за один день вдалося підключити до електропостачання майже 5,5 тисяч мешканців міста. Також відновлюють постачання комунальних послуг у інших населених пунктах області. Ось такі новини. Добро, як завжди, перемагає зло. А ми з вірами у всі сили оборони України. Бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!